О, там ще будуть такі штанці круті, знаєш, такими зламки. Пасане. Сань, я-то взагалі з тобою тут розмовляю, ні, нічого? Ясно. Ти що робиш? Не слухає він мене. Даю тобі почитати. Більш наводок від мене на розслідування не дочекаєшся. Начитаний будеш. Знаєш, як в анекдоті. Виходжу з бібліотеки, такий начитаний. Фу. Так, зачекай, зберу. Зберу добро, зберу. Зберу. Угу. Почитаєш ти в мене. Угу. Почитаєш. Почитаєш, ну чого ні. Почитати хотів? Ти почитаєш. Як це? Та-дам! Приблизно в такому шоці була і Ангеліна, яка перевіряла свого Артема і дивилася перевірку у нас в лімузині поруч з ним. І оце відчувала. Коротше, після перевірки лімузин довелося сушити від сліз. Вони хотіли виграти 10 тисяч. Об'єм стегон Ангеліни. Та один. Пусім, що пока розписати, Нікру. Прекрасно. У мене мишечна пам'ять. Але 1000 гривень ваша. Отлично, хороше начало. Але вона хотіла правди. Довіряй, але перевіряй. Довіряй. Не понял. Замовивши йому... Я нервов не хватает просто. Чего? Экспресс-перевірку на вірність. Это особый массаж всего тела и всем телом. Ми під'їжджаємо вже. Сьогодні у нас на прицілі ця парочка – Ангеліна та Артем. Ангеліна – замовниця експрес-перевірки на вірність. Артем ні про що не здогадується. Привіт! Здравствуйте! Новий канал, вас вітаю. Хочете зробити 10 тисяч гривень? Ой, що з обличчям? Так, Артем мене впізнав і поки не розуміє, що відбувається. Нормально, я вам пропоную зараз зробити 10 тисяч гривень. За 10 хвилин. Все нормально? Що там мало? Що там мало? Здається, Артем заковтнув приманку. Давай попробуємо, тут прикольно. І дивіться, все чесно, ви відповідаєте на 10 запитань і заробляєте 10 тисяч гривень. Бачу, що вагається. І перевірка на вірність може зірватись. Перевірка, яку Ангеліна дуже чекає. Звернулась до нас ще місяць тому. Наверное, своего парня, вот. Как его зовут? Его зовут Артем. Я очень переживаю по этому поводу. Нет, Артем хороший, мне не переживай по этому поводу. Та переживаю через его работу. Він військовий. Они бывают ночные дежурства. Подожди, ну там же одни мужики. Нет, ну все, тут там же не одни мужики. Девушки же тоже служат. Крім того, вони разом вже... 7 лет. 7 лет? Просто если представь, если он не пройдет проверку, 7 лет. Та й я перевіряти не зможу. Він дуже фанат вашої програми, він дуже класно так, ну, смотрить прям до дир. Поэтому у нас є нова рубрика. Видиш, як хорошо, що ми розширяємося. В лімузині перевірка на вірність, якоби гей-гей, тут така проїжджав лімузин, підбираємо всіх бажаючих прийняти участь в ігрі на гроші. А там ви граєте, виігрываєте гроші, відповідаєте на питання, але на самом деле, після 10-го питання починається перевірка на вірність, которая важна була снята еще там, ну, за 2 недели, за 3 недели, не я буду в кадре, чтобы он ни о чем не догадался. И потом вы смотрите, ты смотришь рядом с ним, ты это понимаешь? Да, это понимаю. А мы как-то, мы в лимузине будем сидеть, у нас там будут снимать, и все. Да, да, конечно. А дальше мы ждем 10-го вопроса и ответа на самый главный вопрос, верный тебе Артем или нет. Тож клюне Артем на нашу гру. Что ты думаешь, Тимоч? Нет, дивися, там інша пара стоит, я можу до інших підійти. Бо таке діло, знаєте, 10 тисяч гривень на дорозі не валяються. Давайте, все, да? Попробуємо. Да? Да? Прошу. Ну що, познайомимось. Крістіна. Артем. Ангеліна. Так, ну що, це Лав Експрес, друзі. Де за 10 хвилин реально можна заробити 10 тисяч гривень.
І ваша задача одночасно відповісти. Одночасно, будь ласка. Щоб тут не було хухри-мухри і траля-ля. Ой, ні, ні. Ангеліна, на секундочку. Ага. А ти мені пам'ятаєш? На секундочку, ага. Які чудові рожеві труси. А ну скажи мені, будь ласка. Ага. Об'єм стегон Ангеліни. Один, два, три. Один. За оригінальність я зараховую відповідь. 1000 гривень ваша. Це все покарати спитательні круги. Прекрасно. Але, у мене мишечна пам'ять є, вони... Але цей рятувальний круг коштує вам цілих 1000 гривень. Ну я вас вітаю! Хороше начало. Здається, Артема затягнуло. І він ще не підозрює, що насправді це зовсім не гра. А перевірка на вірність, яку він скоро побачить із собою в головній ролі. Так що беріть? Так, звісно, беру. Артем, ви любите стриптиз? Дата вашого першого побачення. Раз, два, три. 1 ноября. Да. Не помнишь ничего? Я что, должен помнить все даты? Первый там, когда там, в чьих у тебя был еще, я куда знаю. Что, у нас почти каждый день праздник. Викрутився, але за 7 років стосунків міг би і запам'ятати. Головний в родині. 1, 2, 3. Я. Артем. Юху! Ну ладно, так если быть, посуду сегодня помыли, все поприбирал. Ну что? Что? Все, парку. Ну ладно. Да, я бачу, кто головный. Де? В хаті сховані гроші. Жартую. Я вже погляд такий побачила. Бачу, що хазяїн в хаті такі Артем. Чи втримає сьогодні цей хазяїн мир та кохання в родині? Let's go! Інше питання. Четверте питання. Хто з вас робить дорожчі подарунки? Хто більш щедрий? 1, 2, 3. Я. Артем. Он мне, помню, сережки подарил, такие красивые, золотые, с фианитами, очень красивые. Инстинкт самосохранения работает, надо что-то сделать. Коли день народження у мамы Ангеліни? Ой-ой-ой. 1, 2, 3. На День Незалежності. Ангеліна, ти сама забула? Я просто хотіла почути його ответ. Слава Богу. День рождения мамы, конечно, святое. І у вас вже 4000 гривень. Клас! От так от, бачите, за 5 хвилин 4000 гривень. Та чи буде Ангеліна так само радіти, коли побачить перевірку? Що Ангеліну бісить в Артемі? 1, 2, 3. Не мають посуду. Нічого. От не хотів ти виграти 1000 гривень, так? Забираєш кучу посуди, коли ти покушаєш. Чого? І ти її не моєш. Як не моє? Ну, як не моє? Якщо в Артема з'явиться вільний час, як він його проведе? З друзями на пивко або з Ангеліною? 1, 2, 3. З Ангеліною. Мысли. Почему ты пошел на стриптиз сам или с Андрюхой, или с кем-то? Мне ничего не сказали, не позвали. Почему ты меня с собой не взял? Так у Андрюхи был день рождения. Он позвал друзей своих на стриптиз. Схоже, Ангеліна вміє себе накручувати, бо справді лише іменинник вирішує, з ким іде святкувати. Може, і перевірку на вірність вона замовила даремно. Де у вас був найнезабутніший секс? 1, 2, 3. В машині. Коли було в душі? Как? Ти ж говорила, що в машині тобі понравилось. Так, все класно. Не тільки в машині. Чи довіряєте ви одне одному? 1, 2, 3. Так, звісно. Звісно, довіряю. Ну, чесно. Естественно. Да? Ангеліна, да? Да. Чи так, чи це бажання виграти 1000 гривень? А що, ні?
Ангеліна напружилась, розуміє, що от-от побачить перевірку на вірність. Довіряй, але перевіряй. Довіряй. Не понял. 1000 гривень ваша? Подавай. П'ятерочка є. Останнє питання. І воно коштує 5000 гривень. Суперприз. 5000 гривень просто на отак. Але якщо буде чесна відповідь. Чи готовий Артем піти наліво? Ні, звісно. А от чи правда це? Дивіться на екран. Та що це? Ти що, знімали мене? Давай подивимось. Насправді, все те, що зараз бачить Артем і Ангеліна, сталося 2 тижні тому, коли Ангеліна відправила коханого купити сукню, яку вона знайшла в інтернеті. Та він тоді не знав, що власниця наряду – наша актриса-спокусниця, яка має його звабити. А щоб Ангеліна могла побачити, чи встояв Артем перед чарами такої дівчини, все записали наші приховані камери. Здравствуйте, Ксения. Адич, с какой там камеры? Вы что, снимали со всех ракурсов? Нет. Ты дала номер ее, я приходил, тебе заплатим. Ты же через интернет заказывала. Щось Артем рознервувався. Ти ж через інтернет заказувала. Артем, ну якщо я нічого, чого боятися? Чого ти кіпішуєш зараз? Ну давай подивимось. Давай посмотрим, що перейшло. Давайте дивитись. Артем. Да, я вас давно жду. Проходите. Артем на люту затянув попу. Ну що ти смотриш? Куди я смотрю? На пока. Боже, який у мене сьогодні симпатичний покупатель. Не зря мені сон приснився. Ой, там таке було, но було добре. Ну ви проходите, проходите. А я буду, я. Та не розвивайтеся, серйозно, проходите, пожалуйста, присаджуйтесь. Да. Ой, боже, простите. Вещик не бралася в фотосессию, зато строилась. Сидите. Від нас ще жодних провокацій, а в Артема вже слина потекла. Може бути, ви ще хочете щось приобрести? От є така ж рубашечка, тільки розове. Щось він не може відліпити погляд. Смотрите, як ідеально сидить форма, як підчеркує. Так, наша спокусниця спокушає, а Артем дійсно залип. Ні, я доплатю, прийшов. Зараз поїщу. Подождіть, де воно тут було. Зараз. Так. Ага. Так, це не воно. Зараз. Ага. Ой, мабуть, вона в спальні. Подождіть минутку. Да. Я зараз. Що таке? Кинуло в жар? Він що, іде до спальні? А вот и само платье. Хотела вам показать сразу, как оно смотрится на теле. Та Артем залипає не на все тіло, а на окрему частину. Ой, только помогите мне немножко перетечь, перекрутились. О. Офигеть просто! Тупая лапа! Я не чужий. Нормально. Ой, спасибо большое. Вы знаете, вы такой ловкий, Артем. Не каждому мужчине удается так все аккуратно делать. Там. А наша спокусниця не зупиняється. Можете еще платьечко потрогать. Там нормальное платье. Та не хотел ее трогать. Ну, чтобы проверить качество, ткань пощупать. Не разбираюсь в ткани, нормально платье. Знаете что, просто товар возврату и обмену не подлежит. И вообще, так что берете? Там, конечно, беру. Не знаю, подойдет моей девушке. Да, вот за это можете не переживать. Здесь ткань тянется, во-первых. Грудь просто идеально вписывается в бедра. Mm.
Я сама в последнее время люблю, когда ткань тянется. Недавно пошла на пол-дэнс, ну знаете, это типа стрип-дэнса. Артем, вы любите стриптиз? Наша спокусниця діє чітко за планом. Час головної провокації. Присядьте, пожалуйста. Не стесняйтесь. Піде. У меня все-таки конфетки вкусные есть. Хотите, угощу? Шоколадные. Угощайтесь. Чего ты? Просто не ушел оттуда. Так у него платье. Але що завадило сказати, я поспішаю. Віддайте сукню, дякую, пішов. Я, кстати, еще духи продаю очень хорошие. Не хочу. Как он? Ничего так. Да расслабьтесь, вы такой напряженный, Артем. Хотите, я помогу вам расслабиться? Такой массаж делаю. А Артем задумался. Это особый массаж всего тела и всем телом. Так, наша сексапильная красуня дожимает. Да нет, спасибо, у меня девушка есть, давайте мне, пожалуйста, платье. Что, слышишь? Слышала? Артем, вы точно не хотите остаться? Нет, без обязательств? Нет, не обязательств, не надо, у меня есть девушка. Нина, ты чего из стене? Ну, мне просто... Что? Я же сказал, что это... За нервы мне хватает просто. Чего? Ангелина, он прошел проверку, ты разумеешь или нет? Я тебя просто переживаю. Не веришь мне? Не доверяешь? Что ты мне не часто говоришь, что ты меня любишь? Буду говорить чаще. Мужик сказал, мужик зробив. Его первый пост в Инстаграм после съемок. Коротше, Ангеліна очам не повірила, коли переконала, що Артем такий вірний. Ти теж, мабуть, рознервувався, коли побачив, що я просто трощу твою газетку. Але, а як вона знову стала цілою? Почитаєш, почитаєш. Як це? Та-дам! Насправді я реально трощила газетку. Просто в мене була отут от така от заготовочка. І коли я в тебе забирала газетку, я її отак от підняла і отут притримувала, сама розривала твою газету. Потім оці от обривки поскладала. Ну зараз це буде, звісно, трохи рагульно. Отак. Поскладала з цього боку оця заготовочка. Підрівняла і зробила отак. Пи-бим! Починаю розгортати. Притримую клаптики. Розгортаю. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ти цього не бачиш. Потім знову розгортаю. По всій довжині. Прикриваю отак от барну стіночку в цей момент. Пі-бінь! На, а то будеш недочитаний.